У неділю чотири божественні літургії проходили із місійною наукою, а вже увечері вірні на чолі із деканом Української греко-католицької церкви Михаїлом Бігуном зустрічали ікону з блаженним папою Іваном Павлом II, радо вітаючи й прибулих місіонерів. Місто Калуш, радо вітаємо блаженнійшого папу блаженного, який в цій іконі і мощі прибув сюди до нас на Калузьку землю. Не так давно, як святійший отець відвідував Україну живий у Києві, в Львові, сьогодні ми маємо нагоду вітати тут, у цьому Божому храмі. Слідом з блаженним папою прибули оці місіонери чину святого Василія Великого, якраз один із них, отець Теодозій Янків, уже вдруге прибуває тут до нас на святу місію. І треба зазначити, що якраз отець Теодозій займався візитою святійшого отця Івана Павла II і прийняттям як у Києві, так і у Львові. Відтак урочистою процесією ікону несли до Божого храму, яка перебуватиме там протягом тижня, а також упродовж цього часу відправлятимуться служби Божі із місійною наукою. Для усіх віруючих, в тому числі для дітей. Щоб отримати повний відпуск, необхідно вислухати хоча б три науки, приступити до святих тайн покаяння і причастя. Християни, які взяли участь у недільному спільному молебні, мали можливість ознайомитись із першими місійними настановами, усвідомивши важливість події для кожного з нас. Гімнами, духовними піснями звеличуємо пастиря над пастирями, первоєрарха Христового намісника на землі, блаженного Папу Івана